Джазелуя, брати та сестри! Джазелуя у цьому храмі мистецтв! Джазелуя вам, джазелуя всім святим, які сьогодні з небес дивляться на нас. Джон Леннон, Девід Боуі, Дюк Еллінгтон, Елла Фіджеральд, Сергій Кузьмінський, Володимир Васюк. Джазелуя всім, джазелуя вам! Мій джаз. В театрі чи джазі і долі, і п'єси. Свої королі, трубадури, принцеси. І кожна із п'єс вибухає, як вперше, мій джаз. Це відвертий життєвий джемсейшн. Зовсім чудово, коли людина сама напрочуд обдарована, об'єднує довкола себе, ще більш розширяє коло поетичне. Тому я надихаюся сьогодні. І я щиро вітаю Андрія, що він створює довкола себе величезне коло шанувальників. Вже підходять люди і кажуть, яке щастя, що ми пізнали його. Хоч це було там раніше, з іншого приводу, з поетом-піснярем Сергієм Лазо, який нас, власне, і познайомив з Андрієм. І тепер ми всі його шанувальники. Як добре, що в цей час поезія об'єднує нас. Я бродил пивной в холод, был в аду или в раю. Милый странник мой беспечный, без одной минуты вечность. Я ждала, и вот моя рука в твоей руке. Андрей исключение из правил. Знаете почему? Потому что у творческих людей, особенно у пишущих, все друг другу соперники. Но Андрей, каждый раз, когда звонит, Лена, ты не представляешь, я тебя хочу познакомить с таким человеком, он такой талантливый, а она такая писательница, такая... И я смотрю, думаю, боже, я первый раз вижу творческого, который о других говорит хорошо. Это большая редкость, и это очень здорово. Это вот позитив, который нам очень сильно нужен. То есть он не является никому соперником, он является собратом. Вона вимовляла Deep Purple. Он говорил Deep Purple. Вона малювала Карпати, его на айпетрі перла. Он репетировал Чехова. Вона цитувала Плужника. З її батьками вечеряли. К його приходили ужинать. Вона пишалася з Рівного. Он полюбив город Ровно. Це місто для них стало рідне, єдиноутробне, кровне. Вони й мандрували світом і хіпавали в місті. Теплим сонячним світлом сіяли з самого дитинства. Світогляд, кар'єри та мови у них були різні. Впрочем, разом пірнали казково в тихі літні ночі. Своє шанували коріння, но були іскренні ради, що їх об'єднала країна, їх діти і звіздопади. Коли він почав читати мій джаз, мені хотілося викрикнути, це не тільки твій джаз, і мій теж. Я можу оцінити такий огромний талант, як у Андрія Пермякова. Я счастлива, что у нас есть такие талантливые люди, такие поэты, которые могут не только писать, но и читать свои произведения и сопровождать их даже своей внутренней музыкой. He's the son of a gun. You wanna make pretty women? Jump and shout. Підкорювач гарних кобіт. Він гратиме на гітарі. Найвродливіших дівчат, ритмен блюзу кобзаре, і богові кум брати сват, і цей хлопець я. Андрей для меня это человек невероятно талантливый, талантлив во всем. Это человек, который не только пишет потрясающие стихи, но и человек, который умеет эти стихи подать. Это целый моноспектакль, это театр. Он невероятно талантлив, и я думаю, что в какой-то момент нам будет срочно, через какое-то время, я уверена, что мы будем бегать и просить лишний билетик, чтобы попасть на спектакль Андрея Пермякова. Говорят, что ангел-хранитель сидит на моем плече. Он веселый такой сожитель в майке с портретом Че. Покровитель мой и спаситель в лохмотьях или в парче.
Иногда понтануться любитель весь в габане такой, в дольче. Мне пощастило познайомитися з Андрієм декілька років тому. І його вірші про рок, про джаз, це мені близько вже десятиліття. А потім у нас з Наталкою була навколосвітня подорож. Ми вилетіли з Києва на схід, повернулися з заходу. А потім була Нова Зеландія, Австралія. І до того я побачив його вірш про Янгела на плечі. Я не буду багато чого розповідати, але цей вірш був з нами. І ми відчували, що деколи цей Янгел сидів на моєму плечі, а другий Янгел був поряд. Вам успіхів, дякую, що ви є у нас сьогодні.